синів. Коли діти не будуть уже своїм татом, це є страшно. Я думаю, що не варто, напевно, розказувати про особисте пережити. Але я ще хотів помолитися разом з вами і використати ту коротку нагоду для молитви за всіх тих, хто безмежно любив нас і любив Україну, за тих, хто віддав життя своє за усіх нас. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Святий Боже, святий.